даний депутат є власником дискобару «Метелик», це більш молодіжно-культурний центр «Метелик», як виявилось. І, власне, ніби я й образила, назвавши те, що там розпивають алкоголь неповнолітні, є якийсь підпільний ігровий бізнес, буцімто, принаймні в місті по нас про це говорять, тому що ці слова, які я озвучила на мітингу на Віччі, це ще було в березні місяці, це не мої судження і це не моя об'єктивна чи суб'єктивна точка зору. Це приходили люди і говорили, казали, власне, це питання просто я висвітлювала на Віччі, мене вповноважила Рада Майдану. Він є чинний депутат, не дивлячись на те, що він визнаний винним у кримінальному злочині. Якщо ми просто здамося і опустимо руки, і в нас не було такого настрою, ну то ці всі жертви, ця вся кров, ці всі сльози, весь цей біль, який зазнала наша Україна, він є даремно. Ну все права, Васю. Тоді для чого ви подавали цю апеляцію? Щоб розібратися.